Мої вітання усім телеглядачам «Поділля Центр». Ми сьогодні п'ятниця і ми продовжуємо наш спецпроект в рамках програми «Тема». Працюємо у прямому ефірі. А спецпроект ми назвали «Твоя студія», оскільки сюди ми запрошуємо людей, до яких у «Подолян» є питання і тим, кому є що сказати у прямому ефірі. А про нашого сьогоднішнього гостя я пропоную подивитись коротку біографічну довідку, а тоді повернемося в студію. Семчишин Олександр Сергійович народився в селі Йосипівка Хмельницької області. Закінчив Кам'янець-Подільський національний університет імені Івана Огієнка, кандидат історичних наук. У 2010 році був обраний депутатом Хмельницької міської ради. З квітня 2014 року по липень 2015 року працював першим заступником голови Хмельницької обласної державної адміністрації. У листопаді 2015 року обраний Хмельницьким міським головою. Отож, сьогодні всі можуть задати питання Хмельницькому міському голові Олександру Семчишину. А номера телефонів ви бачите на своїх екранах і також можете ставити питання, якщо ви дивитесь нас в соцмережі Facebook під трансляцією. Ми обов'язково поставимо їх тут у прямому ефірі і ви почуєте відповіді на ваші питання. А я передаю слово нашому гостю. Доброго дня, пане Олександр. Вітаю, вітаю наших шановних телеглядачів. Насамперед дякую телеканалу «Поділля Центр» за можливість поспілкуватися з вами, за можливість висловити власне свої думки, своє бачення, за можливість почути цікаві запитання, конструктивні запитання, можливо, критичні запитання. Знаєте, завжди формат спілкування з громадою – це, напевно, одне з основних, чим має займатися Хмельницький міський голова. Питання підзвітності, контролю, спілкування – воно має визначати подальше твої кроки. Тому що якщо міський голова чи будь-який посадовець відривається від людей, для яких він працює, якщо він, скажімо так, спілкується мало, не спілкується, керується тільки власним баченням, власною думкою, тоді зазвичай це дуже хибний шлях і неправильний шлях. Тому я особисто намагаюся спілкуватися в різній формі, це і соцмережі, це і, власне, телебачення, це і вуличне спілкування. До речі, напевно, найцікавішим з усього є вуличне спілкування, тому що, коли ти спілкуєшся, дивлячись людині в очі, ти розумієш, що тобі не вийде навіть десь щось трошки сфальшувати і обманути, тому що ти дивишся їй в очі. Якщо ти скажеш неправду або дасиш якусь обіцянку, яку не виконаєш, то людина це обов'язково запам'ятає. Я люблю ходити по вулицях, я люблю бачити з людьми, чути різні думки, схвальні, критичні, пропозиції, зауваження. Чути, скажімо, якісь нові ідеї, нові бачення, і саме от виходячи з цього, я і, власне, намагаюся десь формувати подальші свої кроки у своїй діяльності. Вже буквально за місяць часу, навіть менше, ніж за місяць часу, 26 листопада, буде друга річниця перебування мого на посаді Хмельницького міського голови. Я буду мати звіт, я, власне, презентую перед громадою за усі ті кроки, які вдалося зробити за перших 2 роки. Насамперед скажу, що для мене велика честь і велике насправді задоволення бути очільником такого міста, яким є наш Хмельницький. Як я завжди кажу, найкращого міста на планеті Земля. І це велика честь працювати разом з усіма з вами і робити все можливе, аби наше місто змінювалось найкраще і дійсно було кращим містом на планеті Земля, містом, яким би ми усі з вами пишалися. Власне, для того, аби дійсно Хмельницький рухався вперед, ми намагаємось робити чималі зусилля. Я, коли буду звітувати за 2 роки, це звіт буде із цифрами, це буде звіт з конкретними результатами. Зараз скажу, що сьогодні є про що говорити в кожній галузі. Я задоволений, абсолютно задоволений тим темпом, який ми задали. От коли ти внутрішньо відчуваєш задоволення від втоми, задоволення від роботи, це означає, що ти не марно прожив робочий день. Коли ти повертаєшся додому пізнім вечором, і ти згадуєш, що тобі вдалося зробити сьогодні, чи якийсь відкритий новий об'єкт соціальної інфраструктури, спортивної інфраструктури, чи, скажімо, якийсь об'єкт дорожньої інфраструктури, чи це вже десь завершення там модернізації якоїсь чергової котельні, чи просто там приємне спілкування з людьми на вулиці, ти повертаєшся додому втомлений, зношений емоційно, але ти відчуваєш задоволення, що насправді день вдався. Разом з тим, коли трапляються проблеми, а вони також є, і коли трапляються помилки, а вони також є. І ми теж намагаємось, власне, визнавати свої помилки, недопрацювання, для того, аби на наступний раз їх не допускати, для того, аби, знову ж таки, там, на наступний день стати ще кращими і сильнішими. Я, власне, скажу, що
Насправді у кожній галузі, у кожній сфері у нас доволі такі непогані показники, і дуже приємно чути схвальні відгуки з боку мешканців, бачити різні соціологічні опитування, де ми на хорошому рахунку. Дуже приємно, власне, зустрічатися з представниками іноземних держав, з потенційними інвесторами, з тими, хто, власне, готовий допомагати Хмельницькому, зустрічатися на столичному рівні і чути хороші схвальні відгуки про Хмельницький. Чути, коли кажуть, ми за вами слідкуємо, ми слідкуємо за вашим містом, ми бачимо, що місто рухається вперед, ми бачимо потенціал Хмельницького, ми хочемо працювати з вами. Зацікавленість містом дає нам можливість рухатись далі, рухатись вперед. Якщо, власне, говорити про те, чого би я особисто хотів від хмельничан, ну, я дякую, насправді, усім хмельничанам, хто працює разом з нами, хто допомагає, хто критикує, хто пропонує. Напевно, вдвічі дякую тим, хто критикує пропонуючи, коли кажуть, отут я вважаю, чи ми вважаємо, що ви могли би зробити інакше, і інакше це отак, от 1, 2, 3, 4, 5. Ну, я дякую також, напевно, тим, хто займається таким от дешевим критиканством. Це теж, насправді, робить нас сильнішими. І без таких людей, ну, нам теж, напевно, не було би настільки цікаво, наскільки є зараз. Ну, звичайно, що, звертаючись до хмельничан, я хотів би сказати, що кожен з нас, насправді, кожен мешканець міста, незалежно від того, чим він займається, він повинен зрозуміти, що доля міста залежить від нього. Насправді, не можна чекати тільки від міського голови чи від будь-кого іншого, якихось там надміру активних дій, тому що будь-хто – це не чарівник. Кожен в місті, в державі має свою функцію. Міський голова має свої чіткі функції, зобов'язаний їх виконувати, зобов'язаний їх робити. І по тому, як він їх виконує, мешканці повинні робити висновок на, скажімо, на наступних виборах. Якщо вони йому поставили завдання, він з ними не впорався, вони йому мають подякувати за роботу і обирати іншого, скажімо, да, міського голову. Але і кожен мешканець зобов'язаний виконувати свою функцію. Вона починається з найдрібніших речей. Мені дуже, насправді, неприємно, коли ми можемо зробити якусь позитивну річ, збудувати спортивний майданчик, відремонтувати ліфт, встановити інформаційне табло, відремонтувати зупинку, встановити нову лавочку чи нові сміттєві урни і за 2-3 дні побачити це все потрощене, побите. Це означає, що є частина мешканців міста, які не те, щоб дбайливо ставляться до свого майна, бо це їхнє майно. Лавочка – це не майно міського голови, лавочка – це майно кожного з нас, кожного хмельничанина. І кожен має зрозуміти відповідальність у місті, відповідальність за майно у місті, дбати про нього, дорожити про нього, робити зауваження на зупинці тому, хто смітить, тому, хто кидає недопалок. І виконувати свою функцію, дбати про своє майно, дбати про своє місто, допомагати нам робити місто кращим. І в такому випадку в нас все обов'язково вийде. Хмельничани, насправді, найкраще, місто наше найкраще. І саме в такому от позитивному тоні, в позитивному тонусі ми рухаємось далі, будемо рухатись. І я впевнений, що Хмельницький, насправді, буде ставати з кожним днем все кращим і кращим. Дякую, пане Олександр. Ми, насправді, вийшли на вулиці Хмельницького, зібрали громадських активістів для того, щоб і в них спитати, які питання в них є до вас. Давайте почнемо з першого відеозапитання. А нашим глядачам нагадаю, що вільні лінії для ваших телефонних запитань, тому телефонуйте, долучайтесь до розмови нашої. Прошу. У мера нашого є люди, які відповідають за господарство, значить, нашого міста. Ну, це будемо говорити, як їхній будинок, так? От. Чи вони заглядають от у всі куточки нашого міста? Чи не можна їх трошечки прибрати краще, чим воно є дійсно на от, ну, січа? Я от гуляю деколи з внуками, і мені дуже боляче дивитися на нашу річку, на Плоску і на наш Південний Буг. Так. Пляшки валяються, різні там гадості валяються. І коли річечка була влітку, вона ж була суха, її можна було прибрати. Я там і декотрі наші мої подруги, ми дзвонили в комунальне підприємство, але вони казали, що це не до них питання. Ну, я дякую наших хмельницянців за запитання. Насправді, повірте, ми намагаємося заглянути в кожен закуток. Я особисто, ну, фактично щодня роблю невеличкі інспекції містом, а кілька разів на рік роблю великі інспекції. Наприкінці вересня, наприкінці серпня, на початку вересня я особисто об'їхав абсолютно усі ЖЕКи, підвали, дахи,
Ну і заходив в такі місця, які на перший погляд і не ступала раніше ніколи нога людини. За підсумками таких виїздів ми обов'язково аналізуємо, дивимось недопрацювання, дивимось потребу, як це виправляти, і робимо заходи. І скажу, що, до прикладу, якщо говорити про підвали, за підсумками тих виїздів, на сьогодні з 992 підвалів в місті Хмельницькому 874 ми почистили. Такого не було взагалі ніколи. Я, чесно кажучи, бачив підвали, які не чистились з моменту побудови будинку. Занехаяні просто страх. Ну, якщо говорити безпосередньо про річку Плоску, насправді це проблема, велика проблема, і ми знаємо ту проблему. В цьому році, в поточному році, ми замовили проєктну кошторисну документацію. Проблема річки Плоскою – одна з проблем, окрім тих викидів, які, на жаль, є з боку приватного сектору, одна з проблем в тому, що річка Плоска не має належної течії. Вона, втікаючи в Південний Буг, маючи нижчий рівень, скажімо, не забезпечується та протічність води, вода більше стоїть і починає гнити, починає заростати. Ми виготовили проєктну кошторисну документацію, це десь понад 11 мільйонів гривень для того, аби, скажімо, побудувати систему водовідведення і протягнути, скажімо, дати можливість річці Плоскій забезпечити належний протік і в такий спосіб зменшити, скажімо, да, можливість її гниття і можливість, скажімо, там того всього, що росте в річці Плоскій. І на наступний рік ми, крім того, готуємо розчищення русла річки Плоскої. Для того зараз ми віднайшли кілька, скажімо так, одиниць спецтехніки, яка призначена для чищення річок, яка чистить верхню зелень, яка чистить прибережну смугу, яка чистить мул в тому числі. І я сподіваюся, що наступного року ми будемо вже реалізовувати проєкт, який дасть річці Плоскій текти, і будемо чистити річку Плоску, тому що це водойма в центральному нашому парку. І вона повинна виглядати як нормальна водойма, аби не було, скажімо, страшно дивитися на неї, як є це на сьогоднішній день. Тому ми проблему знаємо, визнаємо, працюємо, і повірте, що обов'язково зробимо. Дякую за відповідь. А у нас є на зв'язку телефонний глядач. Давайте почуємо його питання. Добрий вечір, ви в ефірі, говоріть. Добрий вечір. Я хотіла би спросити, чому так довго робиться реставрація по вулиці Саркастатівського шосе? І таке предложення. Чому би нам не ремонтувати це все по-європейськи? В Європі ремонтуються мости полусуточно і дороги. І особливо много, можна ж одразу кілька бросить бригад, щоб вони це все швидко робили. Сколько раз приїжджаю мимо, я замечала, що совсем мало людей там і техніки працюють. Це ж таке неудобство для цілого міста, постійні пробки. Люди вже стільки часу страждають. Ну, неужели нельзя несколько бригад туда бросить, и чтобы они даже работали круглосуточно, и днем, и ночью, чтобы это все быстро сделать? Дякую, дякую. И на дальнейшем даже вот часто ремонтируют дороги где-то в городе или в центре города, на других улицах, не обязательно на Старокостатиновском. Почему бы у нас не сделать по-европейски, чтобы все ремонты делались в основном во время, в ночное время, когда меньше поток людей? Это было бы очень удобно для жителей нашего города. Ми почули ваше питання. Я вам дякую за запитання. Я з доріг розпочну, тому що, власне, дуже цікаве питання. Воно правильне питання, тому що дійсно дуже багато країн, розвинутих країн, ремонтують дороги вночі. Але переважно це магістральні дороги. Я теж свого часу, ставши міським головою, побачивши європейський досвід, одразу зібравши наших дорожників, особливо там, де це дійсно центральні дороги, поставив завдання. Народ, ми йдемо в Європу, використовуємо європейський досвід, робимо дороги вночі. Добре, дорожники виходять вночі і починають проводити робити. І, скажімо, почалися такі речі надзвичайно цікаві. Да? По-перше, на наступний ранок гаряча лінія міського голови гаряча. Люди з нецензурною лайкою. Ви такі, такі, такі. Чому ви нам не даєте вночі спати? Під час виконання робіт в дорожників влетіли качани від яблук, гнилі помідори, пляшки з водою і все, що завгодно. Це те, що летіло. Слова, які чули вони в свою адресу під час виконання робіт, вони точно не для цієї студії. Тому треба розуміти, що будь-яке виконання робіт – це дискомфорт для когось. Нічний ремонт – це дискомфорт для мешканців тих багатоповерхівок, які будуть знаходитись
біля безпосередньо ремонту. І людині доведеться ніч, дві-три об'єктивно не спати. І ми створюємо для них дискомфорт. Дискомфорт для автомобіліста під час ремонту, скажімо, при всіх проблемах, це 5-7 хвилин затриматися в маленькому заторі. В Хмельницькому нема великих заторів. Великі затори в мегаполісах. Я навіть, коли ми деякі дороги ремонтуємо, сам їжджу і дивлюся, скільки це часу забере. 5-7, 10, 15 хвилин, якщо це центральні вулиці. Але це, знову ж таки, це один раз, це максимум два рази. Для людини це ціла ніч. От, власне, з того ми виходимо, коли такі речі робимо. Де немає житлових будинків, ми роботи проводимо вночі. Де роботи безшумні, ми їх робимо вночі. Наприклад, цього року вулицю Подільську ми фрезерували вночі, в нічний час, бо це одна з основних транспортних магістралей. Ми вночі її зафрезерували і після того вже асфальтували. Якщо говорити про Старокостянтинівський міст, насправді дійсно нам би самим хотілося, аби технології наші дозволяли робити їх швидше. Але ми, на жаль, працюємо за старими технологіями, підрядники працюють за старими технологіями. Вони залили бетон, і бетон за нашими нормами має 20 днів вистоятись. Не можна швидше на бетоні далі проводити роботи. І за такими, власне, технологіями ми працюємо. На тій техніці, яка є в наших підрядників. Тому що мені колись скидали відео з Ютубу, як там американці за 2 дні зробили міст. Але там ту техніку, яку американці залучили, та катовська спецтехніка, те обладнання, яке на рельсах залізничних працює, вона вартує, скажімо, да, тільки та техніка, її монтаж-демонтаж, вона вартує більше, ніж, напевно, вся балансова вартість всіх комунальних підприємств разом взятих. Одна така одиниця спецтехніки коштує 10-15 мільйонів гривень. Одна. А вони залучають 6-7. Тому тут треба розуміти, що якщо робити це швидше і залучати, наприклад, іноземного підрядника, то тоді вартість ремонту моста була б набагато більша того ресурсу, якого ми не маємо. Загалом, якщо про міст говорити, ми з графіків не вибиваємося. Графік, який ми заклали і сказали, що ми до кінця листопада пустимо громадський транспорт, провірте, що його пустимо. Вже все заармовано, залита повністю бетонна основа. Зараз ми готуємось до асфальтування, 2 шари асфальту і транспорт піде. Тобто, фактично залишилось нам порядка 2-3 тижнів, і ми рух громадського транспорту відновимо. Будемо слідкувати. У нас є наступний дзвінок. Давайте послухаємо телеглядача. Добрий вечір. Доброго вечора. Я хотіла б запитати, звернутися з таким запитанням ФОС. Біля нашого будинку 92-2, проспект Миру, біля НДО номер 1, була перекачувальна станція гарячої води та тепла. Але тепер там поставили альтернативне паливо брикетами чи зробили котельну. Труба димить. Сьогодні, наприклад, її запалили, дихати не можна, відкрити форточки не можна. Через вентиляційні труби цей газ, ця дим падає в квартири. На підвіконниках лежить, я не знаю, сажа, дим. Це жити не можна в таких будинках. Ми вас почули. Це там біля нашого двору ще кілька будинків. Ми вас почули, дихати. Дякую. Дуже важко. А це діти цим дихають. МДО номер 1 рядишко. Дякую. Я вам дякую за запитання. У нас в минулому році, скажімо, було навіть і звернення з боку мешканців навколишніх будинків по проспекту Мирову стосовно роботи котельні. Це твердопалена котельня, яка працює на екологічно чистому виді палива. Це котельня, яка спалює пілети з деревини. Тобто там взагалі не спалюється нічого зайвого. Екологічно чистішого, ніж деревина, ніж тріска, ніж деревина, фактично немає. Це те саме, що ви спалюєте, коли шашлики вдома готуєте. Це екологічно чистий вид палива, дешевий вид палива. Да? Завдяки тому, в тому числі, хмельничани найдешевші, найменше по всій Україні платять за тепло. В нас найнижчий тариф. Було питання, яке стосувалося того, що трохи низька труба і дим дійсно десь в сторону житлових будинків. Пішов, ми трубу підняли на відповідний рівень, відповідно до всіх вимог. І фактично я не бачу особисто в тому проблему. Якщо десь сьогодні, можливо, люди скаржились, власне, мешканка поскаржилась, ми з понеділка обов'язково перевіримо, поміряємо, зробимо заміри і дамо відповідь на це запитання. Але маєте розуміти, що в твердопалених котелях ми палимо екологічно чистий продукт. Це пілети зі щепи, з тріски, з деревини, там немає взагалі нічого зайвого. Це навіть не торф, це, скажімо, не будь-які відходи, це деревина.
Вона екологічно чиста, вона ніякої шкоди взагалі не несе. У нас також вже є питання на соцмережі Facebook, хочу вам зачитати. Пан Дмитро питає, в нього питання з приводу 25-го маршруту. Чому його не пустити по вулиці Толбухіна Ярослава Мудрого, а потім на Козацьку? Ця вулиця дуже обмежена транспортом. Я писав до управління транспорту, та мені відповіли, що там знаходиться проїзд через колію заводу, яка не регулюється, та згодом встановили світлофори. До того ж, через цю колію їздить маршрутка номер 32, але з іншого боку. То глядач пише, що 25-та маршрут міг би вирішити питання прямого сполучення між Раково та Дубово. Ну, власне, багато було до нас пропозицій від мешканців стосовно покращення транспортної інфраструктури, але я одразу скажу, що враховуючи пропозиції, письмові, телефонні, на громадських слуханнях. Головне, з чого ми виходили, з чого виходила, власне, нова транспортна мережа, це наукове обстеження і наукові пропозиції переможця конкурсу на проведення транспортної мережі, коли враховуються усі моменти. Це враховується можливість руху по дорожньому полотну, повороти, колії, пасажиропотік. І виходячи з всіх цих моментів, власне, сформована та транспортна мережа. Дуже багато, до речі, маршрутів змінено. Частина передбачена по вулиці Прибузькій, введені нові маршрути, модернізовані старі маршрути. 25-й, власне, було вирішено залишити таким, який він є. Звичайно, що пропозиція нашого дописувача має право на існування, ну, але повірте, що ми ті пропозиції, якщо він звертався до управління транспорту, вивчали, аналізували і на даний момент вирішили, що за доцільніше його залишити таким, які. З'єднати Раково і Дубово ми хочемо, я думаю, вдасться нам це зробити можливо наступного року за допомогою іншого виду транспорту. Це тролейбуси, які працюють на автономному ходу. Ми хотіли їх цього року купити, але в силу різних причин нам це не вдалося зробити. Плануємо на наступний. Ну і головне завдання їх буде з'єднати якраз от безпосередньо Раково і Дубово, де проблеми зі з'єднанням насправді є. У нас на зв'язку є глядач, давайте почуємо питання. Добрий вечір. Ви в ефірі. Алло? Напевно, глядача немає. Доброго вечора. Є. Добрий вечір. Дивіться, у мене таке питання. У мене цікаве питання, чи будується житло для учасників бойових дій, які захищають територіальну цілісність, суверенітет нашої держави. Зараз, на даний момент, ну, я вам дякую за запитання. Ми в цьому році вручили ключі ордера на квартири для 14 учасників російсько-української війни. Силами держави в нас забезпечені сім'ї загиблих. Зараз забезпечуються інваліди першої, другої групи. Ми повністю фактично забезпечили інвалідів третьої групи. Щоправда, у нас зараз кілька людей на поліпшення житлових ставів. 14 помешкань ми вручили вже. До кінця року зараз розглядається варіант відшкодування грошима на придбання житла у сумі 2 мільйона. Це десь буде ще приблизно 3-4, можливо, 5 атошників, тому що там в залежності від площі квартири це грошова компенсація, на яку учасник АТО буде зобов'язаний купити житло. Ну і до кінця року ми плануємо ще десь 3-4 квартири вручити безпосередньо ключі ордера. Тобто в цьому році це буде понад 20. Разом з тим ми виділили одну земельну ділянку на проспекті Миру для будівництва багатоповерхового житлового будинку для АТО. І зараз плануємо виділити ще одну земельну ділянку, розробляємо документацію. На вулиці Інститутській теж буде плануватися будинок для учасників АТО. Ну, маємо розуміти, що процес будівництва – це 1,5-2 роки. Ну, але на наступний рік ми і далі продовжуємо, скажімо, в різний спосіб, за рахунок пайової участі від забудовників, за рахунок виділення коштів на компенсацію. І далі забезпечувати наших насправді достойних бійців житлом. Починаючи будівництво, ми заразом з тим побачили, що одним з варіантів забезпечення житлом буде придбання квартир. Тому що фактично ринок житла в Хмельницькому переповнений. І якщо це зробити на конкурсній основі, а ми це будемо робити однозначно на конкурсній основі, то доволі таки за хорошу ціну можна придбати житло, вже готове житло, і знову ж таки забезпечувати хлопців. Прошу, наступний телефонний дзвінок. У нас є глядач. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Ми вас чуємо, говоріть. Скажіть, будь ласка, у мене таке запитання. На Гречанах нещодавно зробили реконструкцію стадіону.
Раніше на цьому стадіоні діти мали змогу постійно грати в м'яча. Мами могли вигулювати дітей і, в принципі, гратися, проводити спільний час. Зараз це його обмеження за високим забором. І фактично, скажімо так, для простих відвідувачів він став недоступний. Підкажіть, будь ласка, якось він буде працювати для... Власне стадіон... Я вам дякую за запитання. Власне, стадіон «Локомотив» – це об'єкт спортивної інфраструктури. І там повністю новий газон. Повністю новий газон, трав'яний газон, якщо експлуатувати щоденно і постійно, прийде в негодність буквально там за кілька днів. Якщо зараз от по цій погоді там експлуатувати навіть футболістами, навіть вихованцями ДЮСШ, газон буде знищений моментально, тому що кожен газон має відповідну кількість навантаження на себе, і перевищення знищує всю ту роботу, яка була проведена. Восени стадіон експлуатувався на такому собі доволі слабкому рівні. Це тренування ДЮСШ, це кілька ігор першості України серед юнаків. Це, скажімо, кілька занять безпосередньо самих мешканців гречан, тому що він ще доволі таки молодий і легко руйнується. Навесно, перезимою він буде експлуатуватися значно інтенсивніше. З іншого боку, для широкого загалу, для всіх, він не буде працювати. Він буде працювати для діток, для секцій, для спортсменів, для змагань і так далі. Для широкого загалу ми зараз проєктували на території стадіону «Локомотив» за огорожею, де, скажімо, по ліву руку, так би мовити, є баскетбольні майданчики, по праву руку є вільна земельна ділянка. І ми хочемо для загального доступу, де можна буде цілодобово, власне, займатися, будь-кому бажаючому, ми хочемо збудувати два баскетбольних майданчики зі штучним покриттям, без будь-яких огорож. І тут, де є вільна земельна ділянка, там 60/30 спортивний майданчик з штучним покриттям, яке можна експлуатувати хоч цілодобово, якщо ми зробимо там зовнішнє освітлення. І там безпосередньо кожен бажаючий, кожен мешканець буде хоч день, хоч вночі займатися усім, чим хоче, тим видом спорту, який він собі любить, або просто там з дитиною гратися. На наступний рік ми плануємо два баскетбольні, на 2019 ми плануємо майданчик 60/30. На наступний рік навіть і для мешканців стадіон буде, скажімо так, більш відкритий, але він не буде цілодобово відкритий, інакше він буде просто знищений. Скажу, що тут же я вже питання там поваги до свого говорив, коли ми його ремонтували. Люди, які розуміють і поважають, приходили з дітьми погратися. Люди, які не розуміють і не поважають, на мотоциклах там каталися. Якщо туди заїхати на мотоциклі, все те, що робилося, все те, що вклалися гроші платників податків, буде змарноване. У нас є ще один дзвінок, прошу в студію. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Це ми жителі вулиці Південної. Навпроти нас ділянки номер 8 і номер 10. Це приватна територія, але хазяїв досі не з'являється. І там зробили страшне сміттєзвалище. Дуже велике. Розвелося всякої нечисті. Ми зверталися в Лавусі, але так як це приватна територія, ніякого... допомоги ми ніякої не отримали. Вночі несуть туди сміття з усього мікрорайону. Я запам'ятав, це наше Дубово, вулиця Південна, 8-10. З понеділка спробуємо туди, власне, управління благоустрою контролю відправити. Але маєте розуміти, що приватна власність недоторкана. У нас були моменти, коли ми пробували штрафувати людей за неналежне утримання земельних ділянок під садівництво городництва, коли ці ділянки заростали хащами вищими, ніж ріст людини. Людина подавала до суду, приходила в суд і говорила, якими нормативними документами мені забороняється вирощувати. Це лікарські рослини. От я вирощую лікарські рослини. Яким нормативним документом мені це заборонено робити? Ніяким, тому вибачайте, і в суді ті штрафи, скажімо, скасовувалися, і нічого з того ми не мали, тому що приватна власність, вона є недоторканою. Хоча навіть приватна власність має, скажімо, дотримуватись правил благоустрою у місті Хмельницькому. Тому я запам'ятаю, Південна 8-10, спробуємо зреагувати. Дякую. Я прошу режисерів дати наступне відео, запитання, а потім знову дзвінок у студію. И у нас к Александру Сергеевичу такой вопрос.
Что будет с предпринимателями детского мира после того, как закончатся договора 1 июля 2018 года? Мы бы очень хотели знать, как нам планировать нашу деятельность, потому что нам никто ничего не рассказывает о том, что собираются делать с нашим торговым центром, и можем ли мы надеяться на продление договоров в дальнейшем и на дальнейшую работу в этом торговом центре. Я вам дякую за запитання. Дійсно, ми до серпня 2018 року продовжуємо всі договори оренди. Далі не продовжуємо. По-перше, для того, щоб всі договори оренди мали однакову тривалість. Ну, але наразі я не готовий сказати, власне, наші шановні мешканці, нашому шановному підприємцю, що буде з дитячим світом. Єдине, що можу гарантувати, ми його ні в якому разі не віддамо ні під яку забудову, ми його не віддамо в приватні руки. Ми хочемо зараз напрацювати концепцію, як максимально ефективно використати таке комунальне майно, як дитячий світ. Є різні думки, насправді. У нас зараз працює робоча група, яка відпрацьовує різні варіанти. Коли ми будемо бачити такі сценарії, ми обов'язково з підприємцями ми зустрінемося і будемо спілкуватися. Тобто ніхто без попередження людей до відома не поставить. Є думка про те, щоб, зважаючи на те, що це колись був дитячий світ, повернути дітям дитинство і зробити там насправді знову таки дитячий світ. Торговий центр для торгівлі товарів дитячого, скажімо, споживання. Да? Іграшки, речі, звести туди торгові марки відомі, дати можливість підприємцям, які торгують, торгувати, але торгувати дитячими товарами, тому що це дитячий світ. Є думка про те, що, скажімо, залишити в основному так, як і є, але провести капітальний ремонт приміщень, тому що об'єктивно це самі підприємці, думаю, підтвердять, не в тому стані приміщення, в якому ми хотіли би його бачити. Воно програє по вигляду комерційним торговим центрам. Тому, можливо, ми будемо з серпня починати ремонт, але ми не будемо ремонт робити одночасно, ми будемо робити по поверхах, по крилах, право-ліво і так далі, для того, щоб повністю, власне, не зупинити ведення підприємницької діяльності. Тому ми зараз працюємо, як тільки будемо мати сценарій, ми обов'язково з підприємцями поспілкуємося. Дякую. У нас є наступний дзвінок телефонний. Давайте послухаємо. Добрий вечір. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас чуємо. Мене таке питання. Це мешканці Дубова 2, вулиця Шептицького. Там жоду водогону. Коли це можливо це питання вирішити? І як, які концесії громадяни і місто вирішить це питання? І коли це може бути? Я вам дякую за запитання. Ми на останній сесії Хмельницької міської ради 25 жовтня виділили кошти на будівництво водогону, якраз от на масив хутір Швейцарський і частина інших, скажімо, масивів, які от в тому мікрорайоні, про який наш дозвонювач говорив. У нас обов'язкова дольова участь мешканців. Пропорція 70 на 30 як мінімум, в деяких випадках це 50 на 50. Це залежить від вартості робіт, від, скажімо, складності робіт, рельєф, глибина і так далі. Тому як мінімум 30% мешканці будуть зобов'язані взяти дольову участь. Процес там вже розпочався, вже частина водогону, власне, скажімо так, розпочинається будівництво. Ну і доведеться продовжувати його наступного року. Частина робіт буде зроблена цього року, тому що кошти виділені. Частину коштів, до речі, мешканці зібрались, тому якщо дозвонюють, ще не брав участь, раджу взяти участь. В них є там доволі таки активна ініціативна група, хороша, конструктивна. Ну і ми разом з нею працюємо, і я сподіваюся, що ту проблему ми вирішимо. У Фейсбуці пані Тетяна Галицька пише: «Дякую за облаштування території біля будинку 32 по вулиці Зарічанській, але чому не завершили, не заасфальтували до кінця біля будинку, не вивезли зрубані дерева?» І зразу друге питання, також у Фейсбуці питають, що вирішили все ж таки зі сміттєзвалищем нашим. Ми дійсно провели капітальний ремонт двору по вулиці Зарічанській, 32. В минулому році це був 32/1. Після того, як ми зробили 32/1, мешканці захотіли такий самий двір. Ну і, власне, цей двір, як на мене, ще кращий, ніж той, який на 32/1. Вивіз будівельного сміття, він обов'язково забезпечиться підрядником, тому що підрядник виконав роботи. Після того він актує виконання робіт, і ми розраховуємося тільки після того, як все стоїть
100% завершено. Вивезене будівельне сміття, вивезене, скажімо, зрубане гілля і так далі. Тому роботи будуть завершені, можете бути в тому певні. А взагалі, я, до речі, там минулого тижня їздив, інспектував, мені дуже сподобався двір, хороша якість, хороший підрядник місцевий. І я думаю, що такі двори – це окраса міста. Ми майже 20 в цьому році зробили, ще кілька продовжуємо робити і отримуємо схвальні відгуки, тому що це дійсно двір, в якому не калюжі, не болото, а сучасні пішохідні доріжки, парковки, екопарковки. Тобто це можливість вийти з свого під'їзду і побачити двір, яким він має бути. Сміттєзвалище – це, звичайно, довга тема. Да? Я міг би розповідати, напевно, добру згодину, які ми кроки зробили. Питань. Я вам скажу тільки одне. Наразі ми виконали частину робіт по підготовці. Ми встановили ваги на сміттєзвалищі, бо їх не було. Багато фантазерів розповідали, що вже можна будувати завод, але як можна будувати завод, якщо в Хмельницькому ніхто навіть не знав, скільки він сміття здає. Нам говорили про 150-170 тисяч тонн, по факту їх є 95-97. Ми зробили морфологію, фантазери так само розповідали, що будуйте, але ніхто будувати завод не буде, якщо не бачить морфології. Ми зробили по сезону морфологію, по 30 показниках, яким є насправді склад сміття в місті Хмельницькому. Зараз нас тривають роботи по дегазації, буквально в ці дні ми встановлюємо дегазаційну установку, яка буде видобувати газ. Ми заберемо газ з існуючого сміттєзвалища. І наразі ми працюємо з ЄБРР, Світовим банком, з низкою українських вітчизняних банків стосовно залучення фінансування, доволі таки значного фінансування, це великі суми, на будівництво сміттєпереробного заводу в місті Хмельницькому. І працюємо по пошуку відповідної земельної ділянки, яка би відповідала по санітарних нормах для будівництва сміттєпереробного заводу. Якщо все те, що ми собі запланували, вдасться, 2021-2022 – це можливість мати в Хмельницькому сучасне сміттєпереробне підприємство. Дякую. Прошу режисерів дати наступне відео питання. Найперше питання, яке хвилює перед засіданням кожної сесії, це чому Хмельницька міська рада до цього часу застосовує такий принцип недотримання оприлюднення проєктів рішень за 20 днів. Тобто до цього часу порушується вимога закону України про доступ до публічної інформації. От хотілося б почути, чому, от чим керується в даному випадку орган місцевого самоврядування, от закриваючи на це очі. Ну, в нас абсолютна більшість питань витримує норму про 20 днів. У нас є, скажімо так, проєкт рішень, які місяць, два, півроку. Якщо це якісь положення, наприклад, так вони і до року можуть висіти на сайті для загального ознайомлення. Скажімо, коли трапляються випадки, коли проєкт рішення 18, 19, 16 днів оприлюднений, як правило, це питання, які вимагають оперативного реагування, це питання, які, скажімо, вносяться на засіданні постійних комісій суб'єктами подання, ну а далі виноситься на розгляд колективного рішення, і юридичний відділ прописує там зауваження. І коли колективний орган ухвалює рішення, він бачить зауваження юридичного відділу, і так фактично кожен, хто голосує, голосує 43 людини в міській раді, він бере на себе відповідальність за цей голос. Хоча, ну, я не бачу в тому проблему, тому що в нас абсолютна більшість питань спокійно витримують норму про опублічення. Коли мова йде про якісь наднагальні питання, то, власне, може бути там день-два. А так в нас абсолютно нормально з тим, і я не бачу в тому жодної проблеми насправді. Дякую. У нас є питання у соцмережах. Дмитро Чорний питає щодо вуличного освітлення. На Тернопільській 30 воно відсутнє зовсім. Більше того, немає навіть стовпів для вуличного освітлення. Відтак, двір ввечері зовсім не освітлюється. Коли ця проблема може вирішитися? Ну, справді, маєте розуміти, що в нас дуже багато таких дворів, чимало вулиць, віддалених мікрорайон. То, ну, Хмельницькому дуже далеко до міста, яке б можна було назвати з хорошою інфраструктурою в частині зовнішнього освітлення. А саме тому ми знову ж таки з минулого року почали дуже активно в тому роботу. Ми міняємо існуючі мережі, існуючі лампи розжарювання натрієві на світлодіодні, на LED-освітлення. За минулий рік ми десь близько 800 ламп поміняли, це якщо ми говоримо про зовнішнє освітлення, на стовпах. І майже 10 тисяч світлоточок ми поміняли на під'їздах і в під'їздах на енергозберігаючі. А коли мешканцям цієї вулиці все ж таки?
тільки чекати. Ну, я не готовий безпосередньо сказати по Тернопільській 30, тому що я зараз тільки на згадку можу назвати 20-30 дворів, які в черзі стоять. Ми працюємо над тим, і обов'язково руки до Тернопільської 30 дійдуть, тому що таких дворів багато. Але ми ставимо для себе завдання за кілька років зробити місто таким, яке воно має бути. І по транспортних шляхах, і обов'язково безпосередньо і в дворах. Це неприпустимі речі, тому що двір має належним чином освітлюватись. Та робота, яка проведена, ми можемо показати багато дворів, коли ти заходиш і там світить як вдень. З іншого боку, ще залишилось дуже багато роботи, над якою працюємо. Дякую. Прошу наступне відео питання. У мене, наприклад, дочка, мать одиночка. Ну це дуже мало на двох дітей, вона отримує 2,5 та-та-та. Це дуже мало. Чи можливо, щоб матерям-одиночкам підняли, щоб соціальну допомогу, щоб давали більше, щоб трошечки більше? Дякую за запитання. Соціальні виплати забезпечує держава. Це державні виплати, вони регулюються нормативними актами. Можливо, є якась програма. І орган місцевого самоврядування не впливає на суми. Ми, як орган місцевого самоврядування, маємо право надавати матеріальну допомогу, і ми її надаємо. І, до речі, нас за це дуже критикують, що нібито в такий спосіб ми виборців підкуповуємо. Але такі от запитання – це відповідь тим, хто про це каже. Я взагалі таким людям, які про це кажуть, дуже часто раджу прийти зі мною посидіти на прийомі, коли приходить мама, в якої дитина там в 3-4 роки онкохвора, який на операцію треба величезну суму коштів. Коли приходять люди з гемодіалізом, з цукровим діабетом, з дитячим цукровим діабетом, коли зараз взагалі, фактично по матеріальну допомогу, ну я не скажу в відсотковому плані, але більша половина це люди, які на онко хворіють. Це насправді величезна катастрофа. Молоді, дорослі, старші люди. Онко це страшна хвороба, і ми їм допомагаємо. Ми майже 14 мільйонів гривень з міського бюджету віддали на матеріальну допомогу. І абсолютно різним категоріям ми віддали на матеріальну допомогу. І далі то будемо продовжувати робити, хоч би як нас за то не критикували. Тому що це підтримка. Від 500 гривень до 5 тисяч ми допомагаємо людям в різних ситуаціях. І я переконаний, що це невелика допомога, невелика підтримка, але потрібна. Тому що подекуди вона насправді людям, скажімо, це можливість вийти з тієї чи іншої кризової ситуації. Дякую. Наступне питання, прошу. Чи бачив сам мер різницю в деклараціях свого керівника управління ЖКГ Василя Новачка? Як він може пояснити походження майна, яке з'явилося в Новачка за один рік? Тобто 4 земельних ділянки, будинок 273,5 метри квадратних, будинок в селі, звідки він родом, і автомобіль Мазда. Цього всього не було в попередній декларації раз, і за рік людина заробила 174 гривень. Все. От звідки з'явилося майно? В нас відповідні контролюючі органи, є НАЗК, є НАБУ, які перевіряють декларацію усіх посадовців і нехай перевіряють декларацію безпосередньо начальника управління ЖКГ. Ну, але, знову ж таки, відповідаючи за нього на це запитання, Василь Новачок автомобіля у власності немає взагалі. Значить, ці люди мене колись питали, чи правда, що в мене РАВ-4 є, в мене нема теж автомобіля, чи правда, що в мене будинок в лісових Гринівцях є. Я питав, не просто будинок, я всі лісові Гринівці вже скупив. Новачок отримав спадщину від батька покійного, царство йому небесне, хай Богу спочиває. Отримав спадщину разом з будинком. Ці речі ж елементарно перевіряються. Це можна зробити запит, це можна відправити представників ЗМІ і перевірити, звідки людина отримала. Це спадщина від батьків, від покійних батьків. І такі речі, ну це такі от чутки, скажімо, такі речі і стосовно мене застосовуються. Ще від мене чутка. Кажуть, що наступного року Кам'янецьку будуть повністю ремонтувати. Декілька слів, чи правда? Ми готуємо зараз передпроєктні пропозиції по вулиці Кам'янецькій. Після того, як підготуємо передпроєктні, замовимо проєктну кошторисну документацію, будемо ухвалювати рішення, чи будемо безпосередньо це робити. Тому що є багато, скажімо так, питань і проблем. Це і величезна кількість мереж, це і зелені насадження. Кам'янецьку ремонтувати, якщо ремонтувати капітально, її треба ремонтувати з розширенням. Розширення буде передбачати величезну кількість робіт і перенос мереж, і питання по зелених насадженнях, по каштанах, які Кам'янецьку прикрашають. Тому я не можу зараз однозначно сказати, допоки ми не будемо бачити повністю передпроєктної пропозиції, чи будемо ми наступного року її капітально ремонтувати. Це буде залежати від того, що власне ми побачимо, який це буде фінансовий тягар і які вид робіт для того треба буде зробити.
Дякую, пане Олександр. Дякую за всі ваші відповіді, за те, що знайшли час сьогодні бути у нашій студії. Дякуємо усім телеглядачам за вашу відвертість, за те, що телефонували. І хочу, щоб ви знали, що кожної п'ятниці ми будемо запрошувати в нашу студію людину, до якої ви зможете поставити свої питання. Тому ставте питання, отримаєте відповідь. А на сьогодні все. До наступних зустрічей.